Безкоштовна екскурсія старовинним Дніпром – частина акції «Дніпряни за збереження культурно-історичної спадщини міста». Її організатори – Туристичний інформаційний центр Дніпра та громадська організація «Дивна Україна» близько 4 років займаються розвитком внутрішнього туризму в області, а на такі тури надихнув вандалізм. У березні зруйнували легендарну для міста мозаїчну скульптуру 1985 року «Дніпровські хвилі». Після цього события, як ми всі зібралися, ну ті, хто боліє душою за нашу історію культуру, зібрались і подумали, що ми можемо робити. І ми, лично ми, можемо робити от це, те, що ми зараз робимо, проводити екскурсію. Це вже третій маршрут історичним центром, бо саме тут найбільша концентрація будівель так званого катеринославського цегляного стилю. Відправна точка – перехрестя вулиць Січових Стрільців та Святослава Хороброго. Екскурсія піша триває близько 2 годин. За цей час у звичному екстер'єрі містяни почали вирізняти прибуткові дома початку 20-го століття, унікальну архітектурну оздобу дворянських садиб із подвір'ями та відчули дух імперської старовини. Эта улица в свое время она была довольно тихая, не такая, как сейчас, выложенная брусчаткой была. И здесь не было никаких вот увеселительных заведений, типа ресторанов или еще чего-то. Здесь были в основном доходные дома. Строились, опять же, вот на рубеже веков строились доходные дома. Не было первое время освещения, но были хорошие домовые фонари. То есть каждый хозяин вывешивал фонарь, поэтому было достаточно светло. Было 2 бакалейных магазинчика, 1 булочная, то есть достаточно такая вот тихая улица. Комсомольская она стала, когда уже после революции здесь на этой улице находился губком комсомола. Окрім просвітницької, екскурсія є благодійною. Організатори шукають меценатів для реконструкції старовинних будівель. Треба рятувати історичне обличчя міста, і для початку можна зберегти хоча б фасад, каже екскурсоводка. Це цегловий катеринославський стиль, і кожен фасад він неповторний, і його треба зберігати. Тому що це от пам'ятка архітектури, і є такі приклади, коли зберігається фасадна стіна і будується якесь таке, як фешенебельний таке. Может, торговый центр, чи щось таке. Очень интересная экскурсия, я первый раз на такой. Узнала много интересного про свой город, в котором я уже живу давно довольно-таки. И рекомендовала бы проводить чаще такие экскурсии и посещать. Обалденная, я фанат старого Екатеринослава, поэтому такие мероприятия для меня это... Возможность окунуться в ту атмосферу, подышать дореволюционным духом. К тому же, как архитектору, мне это тоже важно. Я очень люблю свой город, очень интересно. Хотя 50 лет не знала даже, что это город такой. У него такая богатая очень история. И очень жалко, если эти дома. Очень хочется их сохранить. Да замечательная история. Это наше все, можно сказать. Потому что если не знаешь истории своей, то не будет будущего. Поэтому сохранить вот эту красоту, которая в камне, и которая, ну, она неповторима. Если мы потеряем вот это, то мы потеряем все, потому что каменные джунгли, они во всем мире каменные джунгли, а вот эти наши изюминки в нашем тортике хотелось бы сберечь. Станислав Пивонос, Олександр Височин, новини 9 каналу.